Вітер, що там? Що там про 5? А ми тут тушиком бавимося. Я мама не користується інтернетом, так що це не знаю. Знімай мене, як ця. А ми багна наїли. Як смачно було? Ні. А як багно? А ви нам дозволите? Ми ні з ким не ділимося, ми ж де. Там вже біля багна, банани почали рости по моїй. По-братськи, там трошки поділи. Себе сфоткай, ну, типа, зніми. Не робіть більш так. Є ж, влізь в кадр. Влізь в кадр. Потім. Бігом. Чо, знаєш, якщо ти пролив, це була сиворотка хавка, ти став зеленим просто. Я спорю, що це відео. Ні, просто так вожу, блін, фотиком. Ей, ти, камера! Фа, фокус наводиш. Скіп-папау. Точніше кидай скіп. Скіп-папау. Що, дурний в камеру кидати? 10 тисяч нікому не лише. Мені ж її запихнуть, як алкоголік в усаку. Так же виняти потім не можна. Причому камеру. Шишку запихнути. Вовка, спитай.